Всім привіт, мене звати Яна, і я остаю на своєму книжковому каналі. Сьогодні ми будемо говорити про придбані книжки в кінці 2021 року. Власне, це, от, напевно, відео таке заключне, яке завершить цю всю історію згадування 2021 року. Отож, я купила ці книги, а скоріше навіть якби отримала, тому що тут буде про книги, які ми придбали з чоловіком на свої 1000 за вакцинацію, а також книги, які я отримала так чи інакше в подарунок. І, власне, ці всі книги з'явились у мене в проміжку від останнього такого відео до нового року. Отож, не затягуй вступ, поїхали! І спочатку я ось буду вам показувати книжки, які ми придбали за 1000 чоловіка. Власне, він є прихильником космічної фантастики, і я вже ось тут підтягуюся, і от ми вирішили почати знайомство нарешті з такими культовими авторами. Це от, в першу чергу, Станіслав Лем, і ось дві такі книжечки від видавництва «Богдан». Чоловік вже тут почав читати і в захваті. Я думаю, що цей автор нам зайде, і ми, звісно ж, продовжимо збирати книги його творчості, тому що ми б хотіли б сформувати ось таку дуже класну вижимку всяких таких культових авторів космічної фантастики в себе вдома, от мати бібліотеку з їхніми книгами. Далі, знову ж таки, те саме, що з Лемом, це вже ж Азімов, його фундація. Знову ж таки, ми не знайомі з цим автором, як же сумно, але звісно ж будемо знайомитися. У нас вже була перша частина фундації, ми вирішили ось за ковідну 1000 докупити 4 наступні з серії книг, але ось так трапило, що нам вислали всього лиш 3, а 4-ту мають дослати, коли вона з'явиться в наявності, принаймні, як або так обіцяли. Ну, ми, якщо чесно, не особливо засмутилися, головне, щоб, звісно ж, вони нам вислали цю книжку, коли вона десь там з'явиться, а так не будемо на них нарікати, тому що, ну, нам не спішиться, бо, звісно ж, бачу зараз дуже багато таких обурливих відгуків про погану роботу книгарні є, яка був. Так, це досить таки неприємно, але розумію, що вони не були готові до такої навали покупців, але, знову ж таки, на мою думку, якщо вони виправляються, все ж таки надсилають і хоча б стараються проявляти нормальну комунікацію, то це все ок. Хоча знаю, що з книгарнею є там якось все печальніше, що вони взагалі не виходять на зв'язок. Одним словом, можливо, на момент от опублікування тут цього відео наші будуть всі книжки Азімова. Видавництво «Клуб сімейного дозвілля», до речі, забула сказати, дуже мені от сподобалося, як вони видають ось цю серію. Загалом непогано вони видають космічну фантастику. Артур Кларк мені також до вподоби, як вони видали цю класичну фантастичну історію. Далі книга «Висотка». Я отримала її в подарунок від Оленки з каналу «Букоголік». Там така цікава історія, що вона робила відгук на цю книгу, і він був негативний. Але я його подивилась, він мені так сподобався і зацікавив, що мені захотілося прочитати цю книгу. Я ось, власне, так її відкоментувала, що мені зацікавити, і вона запропонувала подарувати мені цю історію, тому що, от, власне, її не буде прочитати, бо їй не сподобалось. До речі, Оленки класний канал, в неї переважно ґрунтовні огляди на от одну книгу, відповідно, одна книга, одне відео. Звісно ж, рекомендую вам відвідати і підписатися, посилання залишу десь там в коментарях під відео. І ось цією книгою цікава історія, бо вона справді є неоднозначною, тому що от я нещодавно також робила в інстаграмі опитування про те, якою для вас була найгірша книга у 2022 році, і там дехто відповідав «Висотка». Тому, чесно, трішки і страшно брати, але з іншої сторони дуже цікаво, до якого ж табору я припаду, чи мені сподобається, чи все ж таки я також буду казати, о боже, що я прочитала. Далі книга в оригіналі «Becoming» Мішель Обами, і це одна з двох книг, які я планую прочитати англійською мовою у 2022 році. Сподіваюсь, мені зайде, сподобається. І оце такий мій успіх, тому що я її встигла взяти безкоштовно на барахолці, віддавала там дівчинка, і от встигла я вхопити ось цю книжечку. До речі, вона йшла в комплексі з нотатником, щоденником таким для року, відповідно, писання своїх планів у стилі цієї книги. Медицина доказова та не дуже. Отримала в подарунок від своєї подруги. Оксано, дякую, якщо дивишся це відео. Я вже тут відірвала закладиночку, бо дуже за все люблю. Дуже подобається мені ця тема в книгах, є надзвичайно актуальною. Це сталося все от після того, як я народила сина, тому що от не медицина, це от одна, мені здається, з таких тем зацікавлення всіх молодих матусь. Видавництво «Віхало», звісно ж, чудове. Ця їхня м'яка обкладинка з клапанами, красиве виділення тексту кольорами, ну, все чудово.
впевнена, що ця книга мені сподобається, буду читати в найближчий час. Далі ось пішла вже моя ковідна тисяча. Це от я собі вирішила взяти Страуда і його Бартімеус. Минулого року я читала Локвуда, цього року хочу знайомитися з його Бартімеусом. І впевнена, що мені сподобається, але мені цікаво, до якого табору я примкну. Тому що ті, хто читає Страуда, ну, звісно ж, їм подобається і то, але зазвичай вони фанатіють або від Локвуда, або від Бартімеуса. Ну і от мені цікаво, чи Локвуд втримається на п'єдесталі моєму, чи все ж таки Бартімеус мені сподобається більше. Книга, яку я вагалась показувати чи ні, це Джейн Ейр, ілюстроване видання від видавництва Нева. Дуже воно класне, красиве, і ось я його взяла з бажанням того, щоб читати ось цю історію у 2022 році. Я вже розповідала, що я хочу познайомитися з трьома класичними творами, які чомусь пройшли повз мене. Це «Грозовий перевал», Джейн Ейр та «Гордість та упередження». І ось, власне, придбала Джейн Ейр. Чому я вагалась? Тому що Небо – це дуже неоднозначне видавництво з дуже неоднозначними поглядами. Вони співпрацюють з авторами, які друкуються в Росії, замовляють ілюстрації в російських ілюстраторів. Зокрема, їхню класну, таку справді гарну новинку «Дракула» проілюстрував російський ілюстратор. Навіщо це робити, не зрозуміло, тому що в Україні насправді є дуже велика кількість ілюстраторів. Якщо ви в цьому сумніваєтесь, просто знайдіть на Фейсбуці групу «Ілюстрактор». Я сподіваюся, я не забуду залишити посилання на неї під відео, і ви побачите насправді, скільки талановитих людей є от в нас в Україні. Знову ж таки, шукаєте іноземного ілюстратора, Польща, Америка, вся Європа, ну я не знаю, шукайте, навіщо замовляти речі в країни, з якої ми воюємо. Я дуже довго вагалася, вирішила все ж таки придбати цю книгу, бо все ж таки вони українське видавництво, відповідно податки платять в Україні. І якщо ж так трапиться, що мені Джейн Ейр не сподобається, то я віддам цю книгу в бібліотеку, так би мовити, щоб очистити совість. Ну а якщо сподобається, ну вже буде в мене таке красиве видання. Тобто подивимося, як там складеться. Звісно, вже враження від Джейн Ейр я буду з вами ділитися. Книга, яку я вже не один раз показувала, це книга про мумітролів, також подарована моєю подругою. Тут розповідається про те, як вони зустрічали прихід Різдва і думали, що це якийсь монстр, який йде їх знищити. Дуже класна, тепла, приємна історія. Цікава, як буде, як і дітям, як і дорослим. Звісно, вже суперкомбо дивитися разом з дітками. Дитяча книжечка від видавництва «Ранок» також була подарунком для Левика на оцей зимовий період. І вона є дуже класною, тому що вона інтерактивна. Це ось така гра, яка вчить дитинку рахувати. Тобто тут побудовано все як, що в нас є віршики, і ось ми читаємо, там є якась загадка з підрахунком, і ми от витягуємо, так би мовити, ту цифру, ту кількість, про яку ми говоримо. Ну, таке класне видання, самому цікаво погортати, побавитись. Ну, загалом, так, зараз дітей дуже класний варіант книжковий є. Ну, і іграшковий, звісно ж. Просто, знаєте, згадую бідні 90-ті. І також дві останні книги також від моєї подруги. Вона от перебирала бібліотеку свого синочка, що йому вже не актуально, передала нам. Це от книжечка «Вивчити кольори і форми». Видавництво «Ранок». Так, оці всі книжки, три останні, які я показую, це все видавництво «Ранок». Класна книжечка, також тут побудовано за темою віршик, якась тваринка, фігура, колір. Ну, тобто, дуже класно. Ось ця книжка, до речі, прям дуже сподобалася Левику. Взагалі цікаво от, спостерігати, які йому подобаються ілюстрації або які віршики. Ну, тобто, це якийсь такий вже показник особистості, особливого його смаку. І остання книжка – це також видавництво «Ранок», «Кошенята Мурчик». Ну, власне, ось також такі невеличкі віршики з ілюстраціями. Це вже не є така інтерактивна книжка, а просто ніби як розважальна, заспокійлива, читальна, називайте як хочете. Ну, класно. Ось такими були мої покупочки в кінці року. Власне, не планую найближчим часом якось так затарюватися книгами. І ось, власне, з 2022 року я вже вирішила вести список того, що я буду купляти і вказувати там ціни, щоб в кінці року підбити якийсь такий точний підсумок, скільки я і грошей потратила, і скільки я книжок купила. Але от на даний момент в моїй бібліотеці, ну, на півроку
Це 100% є мені що читати. І якби я себе взяла у залізний кулак і просто перечитала оце все, що в мене є, і далі вже потихеньку якось там купляла щось нове, ну я була б собою дуже задоволена, ну але ви ж розумієте, що так не буде. Нові книжки, вони завжди приходять якось хаотично, десь там бачиш якісь розпродажі, кудись там потрапляєш, але я от стараюся ж таки мати не більше 20 книжок нечитаного в своїй бібліотеці. А скільки зараз вас нечитаних книжок в бібліотеці, справді буде цікаво, напишіть цю цифру в коментарях. Що ж, на цьому я буду завершити своє відео. До нових зустрічей, всім па-па! Yeah.